Банда в зборі. Той вже питався до нарцисів добратися. Чудік. А все, намусорили на столі. Як волнистики їдять, у них чистота й порядок. Як ці двоє їдять карелки, ну це кругом і на полу. Ну, он. Що ти туди лізеш? Конфети считати починає вже. Вчора питався, вроді, типа, як поспівати. Ну, мусорники. Ай-яй-яй. Скажи, а що тобі робить? Бери, прибирай. Їдять доскочу. А там вони водичку п'ють, і травичку щипають. Ох і банда. Ну все, пока-пока. Ну я вас люблю. Хоть ви і вредні.